Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль» в ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в Україні вперше відзначають День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Таку пам'ятну дату своїм указом встановив президент України Володимир Зеленський. Про підписання документа глава держави поінформував під час урочистостей 24 серпня. В Києві сьогодні о 10-й годині на Михайлівській площі провели молебень біля стіни пам'яті, а також пройшли ходою з вулиці Михайлівської до Інститутської. У Тернопільській облдержадміністрації відбулася спільна пам'ятна молитва. На молебені біля стели пам'яті за загиблими були присутні близько сотні учасників, повідомив виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Іван Крисак. Також він розповів, чому на заході не було військових. На жаль, не запрошували. Сьогодні я повинен сказати, що у нас горе в нашій області сьогодні, в Ланрецькому районі, військові поїхали хоронити нашого бійця. І по-слідуючому однозначно це буде зовсім по-іншому організовуватися. І на сьогоднішній день саме зробили саме так. З початку війни на сході України з Тернопільської області загинули 99 військовослужбовців. Їхні імена можна побачити на стелі пам'яті, розповів начальник управління релігії та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. В обласній адміністрації вже кілька років як встановлена така стела пам'яті, де відображені прізвища, імена наших героїв. Нагадаю, 5 років тому наприкінці серпня сили АТО потрапили в оточення. Російські війська обстріляли зелений коридор, яким за домовленістю мали виходити наші бійці. За даними військової прокуратури, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. Сьогодні попрощалися з загиблим 20-річним бійцем з Лановеччини Віталієм Собком. Його поховали на кладовищі села Нападівка. Тіло хлопця зустрічали вчора. Зустрічали тіло Віталія Собка біля новозбудованої церкви Успіння Пресвятої Богородиці у селі Снігурівка, де 300 місцевих жителів вшанували його пам'ять молитвою. Між селами Лановецького району люди зустрічали загиблого бійця на колінах. У селі Борсуки, де в дитинстві жив і навчався Віталій Собко, відправили молебень. А це зустрічають бійця односельчани села Нападівки. Яна Кондратюк – знайома Віталія Собка. Він дуже був привітною людиною, він міг пошуткувати, він міг дуже багато доброго сказати. Очі у нього завжди світилися радістю, усмішка була привітна. У нього є менший брат Назар і менша сестра Оля. Руслана Гроцька, сусідка Віталія, розповідає, яким запам'ятала його. Він і мій милий однорожник. Віталік 28 березня, а мій 24 квітня. Разом в одній хаті вони жили, разом їли з одної миски, спали в одної миски. Мій був малий м'якший такий, завжди от наб'ю їх, чи що він плакав. А Віталік завжди так оставав і ніколи голову спустить. Він завжди терпів, він такий був терплячкий. Він завжди, як не той, то той, обоє завжди разом. Він взагалі рвався, просили, молили, що дитину не треба. Він каже, тьоті, я не можу, кота, ти ж такий малий. Ні, тьоті, я мушу йти і все. У Борсуківській громаді з 25 серпня – День жалоби, розповів голова Борсуківської об'єднаної територіальної громади Іван Друзь. Раніше проживав в селі Борсуки разом з сім'єю, закінчив 9 класів, після того навчався за межами області, здобував освіту. Так сталося, що близько 2 років підписав з власної волі, напевно, що контракт з Збройними силами України і захищав наше світле небо на теренах, східних теренах нашої держави. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, військовослужбовець 35-ї бригади морської піхоти Збройних сил України з Тернопільщини Віталій Собко загинув 25 серпня в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Зараз у Києві триває перше засідання Верховної Ради України 9-го скликання. Воно розпочалося о 10-й годині. Депутати виконали Державний гімн України, вшанували хвилиною мовчання загиблих бійців України, після чого склали присягу, яку зачитав найстарший депутат, 78-річний Юлій Іоффе, обраний від партії «Опозиційна платформа за життя».
Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. О 10:20 депутати взяли перерву, о 13 годині засідання продовжили. Сьогодні новообрані депутати обиратимуть голову Верховної Ради, його заступників, прем'єр-міністра України, формуватимуть Кабмін, а також розглянуть декілька законопроєктів. Нагадаю, 21 липня в Україні відбулися позачергові парламентські вибори. За результатами найбільше голосів отримала партія «Слуга народу», яка матиме монобільшість – 254 народних депутати. Тернопільщину у Верховній Раді представлятимуть 6 депутатів. За списком партії «Слуга народу» прийшла Людмила Марченко. За мажоритарною системою обрали самовисуванців Івана Чайківського та Миколу Люшняка. Андрія Богданця, Ігоря Васильєва, Володимира Гевка висунула партія «Слуга народу». Більше про це дивіться о 17-й годині. Також дивіться пряму трансляцію зараз на UA1. Патрульні поліцейські та члени громадських організацій нанесли попереджувальні знаки перед пішохідними переходами поблизу парку Національного відродження в Тернополі. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, це акція «Пішохід». Сьогодні її провели, щоб підготувати пішохідні переходи до початку навчального року. Ми на перехресті проспекту Злуки, вулиць Романа Купчинського та 15 квітня. Ці знаки щойно намалювали представники громадських організацій та працівники патрульної поліції. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, таких знаків мають сьогодні намалювати близько 30. Представниця громадської організації «Відродження нації» Ольга Подігун з 4-річним сином Марком наносять попереджувальний знак «Візьми дитину за руку». Вважаю, що це потрібні написи, і вважаю, що потрібно, щоб дитина звикала, що поліцейські роблять щось корисне. Дорога – небезпечне місце, і добре, що люди можуть згадати перед дорогою, якісь мати такі от вказівки, що потрібно щось робити по-іншому, ніж вони звикли робити. Учасник акції «Пішохід» Юрій Колик розповів, чому вирішив приєднатися. Я як водій, який вже має 20-річний стаж, чудово розумію, що їздячи по місті, потрібно бути дуже обережним. Багато хто з людей чи з тих самих велосипедистів не дотримується правил дорожнього руху. І найбільш небезпечне це, що я бачив, ну, зокрема, навіть минулого тижня, це людина, не переконавшись в тому, що є безпечний відстань до транспорту, вона просто виходила. Або знову-таки ті самі велосипедисти, вони просто інколи не то, що не злазять з велосипедів, вони просто на швидкості вискакують на дорогу. І тоді в багатьох випадках, коли йде автомобіль на швидкості, він просто не має змоги зупинитися. Юлія Сисько каже, що сьогодні на нові знаки звернула увагу. Як з дитиною, то я тепер добре слідкую. Обов'язково треба переходити тільки там в положених місцях. Я по факту визначаю, як там, якщо є світлофор, то на світлофор орієнтуватися. Якщо пішохідний, то на пішохідний. Надіятися, що шофера зупиняться, тоді вже аж переходити. Володимир Киселиця розповів, як пояснює дітям про знаки. Будь-який знак ми їм розказуємо, показуємо, чи це навіть кажуть, чи це є пішохідний, чи це є для водія знак. Вони дуже їм цікаво питають, що це таке. Перепитують, увага, ще раз увага на рахунок, бо це є дорога. Керівник патрульної поліції міста Богдан Шевчук розповів про акцію «Пішохід». Таким чином ми хочемо привернути увагу, показавши, щоб люди, які йдуть, ступають на пішохідний перехід, чи це вечірній період, чи це ранішній період, звертали увагу, дивилися по сторонам. Коли велосипед їде, він велосипедист зобов'язаний взяти його в руку і перейти з велосипедом, не переїжджати його. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція «Відповідальний пішохід» стартувала в Україні 15 травня. У Тернополі до неї долучилися 28 учнів школи номер 14. Тоді вони нанесли попереджувальні знаки перед пішохідними переходами на вулиці Лесі Українки. Акція є одним із заходів всеукраїнської операції «Пішохід», яка розпочалася 1 квітня, каже Катерина Басалига. За словами керівника патрульної поліції Тернополя Богдана Шевчука, від початку цього року в місті сталося 8 аварій, в яких загинули пішоходи. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.